На Закарпатті майже кожен третій мобілізований виявляється непридатний до служби. Нині висновки районних медичних комісій перевіряє спеціально створена обласна. У військкоматі запевняють, про фальсифікації не йдеться. Усі, хто отримав вердикт, непридатний. Справді хворі, хоча не приховують в області з мобілізацією проблеми. Тут 80% чоловіків призивного віку виїхали за кордон, а за ухиляння від мобілізації розшукують майже 2000 військовозобов'язаних. На Закарпатті майже кожен третій мобілізований, який отримав повістку та пройшов медогляд, непридатний до служби за станом здоров'я. У деяких районах комісованих військовозобов'язаних майже 80%. Ярошавський, Виноградівський, Берівський, Хуський район – це три райони, де відсоток з тих, хто заявили скарги про непридатність, саме великий. Це коливається від 50% до 78%. Так воно насправді і є. Перелік хвороб, через які не йдуть на війну, чималий. Найчастіше призвані чоловіки мають вади серця та цукровий діабет. Це люди з травмами, посттравматичні, невилучені металеві конструкції і кардіологічні захворювання – це найчастіше гіпертонія. Гіпертонія, стенокардія. Особи проходять, ви самі бачите, не самого молодого віку. Зазвичай у них є порушення функції не тільки опорної, так само і хребта. Висновки районних медичних комісій нині ретельно перевіряє спеціально створена обласна. Вже дослідили майже 300 справ. Помилки знайшли тільки в 28. Решта військовозобов'язаних таки справді хворі. І це не саботаж, запевняють у військкоматі. Дійсно, є захворювання. Ці всі об'єктивні рішення. Обмежено придатними було зроблено переміну рішення по 22 і по 28 чоловіках виникло питання, і вони перенаправлені в лікувальні заклади обласного рівня для з'ясування обставин. Василя Іванюка з міста ЧОП медики визнали здоровим. Ухилятися від мобілізації навіть не думав. Здав усі аналізи, зробив флюорографію та кардіограму, пройшов необхідні обстеження і морально готовий іти захищати країну. Повністю всіх лікарів пройшов нормально, повністю здоровий. Хтось лінивий. Звісно, підемо. Будемо служити. Захищати родину. Втім, на Закарпатті план мобілізації виконали менш ніж на чверть. 80% чоловіків призовного віку на заробітках за кордоном. Залишилися вдома і не ховаються від військкомату лише ті, хто має постійну офіційну роботу або ж хворі. За ухиляння від мобілізації міліція вже розшукує майже 2000 закарпатських військовозобов'язаних. Порушено 9 кримінальних справ за відмову від повісток. Якщо обласна медкомісія виявить масові фіктивні довідки про непридатність для служби, склад районних комісій змінять, а медиками займуться правоохоронці. Слава Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.